транспортна модель існуюча, значить, вона повністю вичерпала себе і вона не може сьогодні, вона не влаштовує сьогодні місто і громадян. Це повністю модель, як криве дзеркало. З порушеннями виплачується заробітна плата, і фактично вона не така, яка вона є. І про це знає вся країна. Фактично диктує водитель, як йому і куди їхати, і по якому графіку. Значить, ті самі функції транспортного управління. Фактично, сьогодні воно нівелюється, він сьогодні не може нічого тут вдіяти. Фактично, всі маршрути переміщуються на центральні трафіки, тому периферія невигідна. Нема системи обліку. Нема. Це все рахується просто з потолка. І от ми так і от працюємо. Значить, я просив би все-таки розглянути. Я просив окремих перевізників порахувати, значить, все-таки розглянути систему, значить, трошки іншу, коли муніципалітет буде замовником кілометру перевезення, коли муніципалітет буде диктувати, який автобус ми випускаємо на маршрут, який ні. От. І коли муніципалітет буде диктувати повністю дотримання, буде стоять GPS, і водій буде отримувати, він не буде взагалі торкатися готівки, у нього буде висока заробітна плата. Я пропоную розглянути фінансову сторону такої моделі, де водія буде, хай буде 14 тисяч заробітна плата, він не буде торкатися готівки, буде можливість розраховуватися по безготівковому рахунку карткою, але готівка буде дорожча. Готівка лишається, але готівковий розрахунок повинен бути дорожчий. Це для того, щоб просто ці кошти по руках не ходили. У водія буде задача сісти в автобус і дотриматися графіку руху за високу зарплату, вчасно приїхати. Ми будемо цей графік бачити і сплачувати за кілометр пройденої ділянки маршруту. Можливо, запроси перевізників, там, і я думаю, що в принципі цієї ситуації є вихід. Єдине, що він буде, можливо, трошки дорожчий, але вихід є.